маркувати продукцію торгових марок, що продовжують працювати в Росії. Таку петицію ініціював військовий родом із Запоріжжя Юрій Гудименко. Документ набрав понад 30 тисяч голосів за 2 тижні. Автор петиції пропонує позначати такі товари спеціальними інформаційними наліпками. Таку ініціативу підтримує і містянка пані Тетяна. Жінка розповідає, ніколи не звертала увагу, чи продається той чи інший товар у Росії. Треба поставити таку, поставити пятно більше, що да, продається в Росії, щоб у нас її взагалі цієї продукції тоді не було. Я вважаю, що ну, неправильно, це, щоб вона і в Росії у нас продавалась. Пусть вона тільки і у нас, і в Росії. Якщо узнаю, що продають в Росії, не буду її покупати. Не буду. Я, ну, варто вважаєте маркувати. Конечно, конечно. Розміщення на товарах інформації про реалізацію в Росії призведе до зниження продажів в Україні, вдарить по репутації і спровокує підприємців вийти з ринку країни-агресора, вважає автор петиції Юрій Гудименко. Кожен бізнес має для себе зробити вибір. Або він все ж таки з Росією і продається в Росії, виробляє щось в Росії, або він все ж таки з цивілізованим світом. Саме про такий вибір, саме такого вибору я хочу добитися для всіх іноземних бізнесів. З фінансової точки зору, перехід до маркування товарів не матиме негативного впливу ні на виробника, ні на реалізатора продукту, каже Юрій Гудименко. З 1 травня вся продукція має бути там промаркованою таким способом. Це означає, що кожен продавець, да, там кожен реалізатор, він собі в голові думає, ага, значить, я маю розпродати все це за півроку і тоді вже закупати за новими правилами. Маркетолог Тетяна Дроботя каже, розпочати таке маркування товарів цілком можливо, аби люди самостійно робили вибір, купляти чи ні. Втім, різке зменшення продажів продукції міжнародних корпорацій призведе, зокрема, і до удару по економіці України. Вони платять податки тут. Тобто, якщо ти тут продаєш, ти в Україну і сплачуєш. І саме наявність цих товарів на полиці говорить про те, що в магазин люди будуть приходити саме частіше, і для них так само це збитки. На думку Тетяни Дроботі, маркування товарів не змусить торгові марки відмовитися від співпраці з країною-агресором. Щодо їх позиції, ми вже її почули, що в березні, наприклад, 17 березня, компанія Bonduelle сказала, що вона не збирається йти з російського ринку, бо для них це 90 мільйонів споживачів. Запровадження такого маркування можливе, але перевірка товарів на його дотримання наразі заборонена у зв'язку із воєнним станом, розповів керівник Держпродспоживслужби Віталій Дяков. У нас зараз в законі і про інформацію для споживачів, і в законі про захист прав споживачів зазначено. І зараз це є в маркуванні, тобто країна походження і виробник. Тобто це перш за все громадянин повинен вирішувати. Петицію Юрія Гудименка передали на розгляд президенту. Відповідь на неї мають надати впродовж 10 днів. Карина Галунова, Геннадій Корчененков, Артем Герасимов. Суспільне новини. Запоріжжя.